Ауі Боя! В рамках міжнародного жіночого свята всі програми КПІ ТВ, що ведуть дівчата, сьогодні ведуть хлопці. Зустрічає теж Шрі-Ланку, країну яскравих кольорів, запальних ритмів та пряних ароматів, де теплий бурхливий океан змагається із земними недрами по кількості та асортименту природних ресурсів. Саме завдяки вдалому географічному розташуванню цей острів на півдні Індії розміром з 2 Крими завжди був ласим шматочком для шукачів кращого життя. Історія острову відобразилася і в його архітектурі. Так, прогулюючись лише однією вуличкою однієї зі столиць Шрі-Ланки Галя, ви можете натрапити на мусульманську мечеть, буддійську ступу, католицький костел, голландський форт, індуїстський храм та поле для крикету. До речі, крикет в Шрі-Ланці є національним видом спорту. Лев на прапорі країни – це данина першому цейлонському принцю. Ланкійці вірять, що він був левом. А кольори на прапорі символізують місцеві етноси – буддійські сінгальці, індуїстські тамільці та мусліми. Столицю Шрі-Ланки одразу декілька. Офіційною є Шрі-Джаяварнене Пуракоте. Однак фактичною вважається торгово-діловий центр країни та за сумісництвом найбільше місто Шрі-Ланки – Коломбо, в перекладі «Мангова гавань». На півночі своя столиця – Джафна, на півдні – Галя, а багато сінгальців і досі визнають стародавню столицю у самому серці острові Канді, де у величному храмі, розміром більшим навіть за КПІ, зберігається священна реліквія – зуб Будди Гаутами. Один з 4 зубів, що злоянди знайшли у попелі великого вчителя, був викрадений з Індії принцесою Хімамалою у 371 році та привезений у столицю Цейлона Анурадхапурі. Так, ще одна. До набуття незалежності країна мала назву Цейлон. А зараз Демократична Соціалістична Республіка Шрі-Ланка, що в перекладі з санскриту є благословенна земля, являє собою соціалістичну країну з глибоким проникненням релігії у соціальні процеси та легким присмаком кастової системи. Якщо ви звернулися до ланкійця з побутовим питанням, який зараз рік, а він не може вам відповісти, не спішіть вішати на нього ярлик ворожості або неграмотності. Можливо, саме зараз, но нагадаю, нейтральний період часового вакууму між закінченням старого року та початком нового. А це в них десь в квітні. На Шрі-Ланці дуже прогресивна система соціального забезпечення. Освіта та медицина безкоштовні для населення і навіть шкільною формою забезпечує держава. Місцеві називають Шрі-Ланку країною чаю, слонів, каучуку та сапфірів. Мавп у них стільки, скільки у нас собак, а прогулюючись містом можна легко зустріти живого слона. У поїздах та електричках Шрі-Ланки немає вхідних дверей. Вважаєте, що в Україні багато церков? В містах Шрі-Ланки майже на кожному перехресті є релігійна споруда. До речі, у буддійському храмі майже около Лас-Вегасі можна одружитися, не маючи громадянства Шрі-Ланки. Однак монахи залишають за собою право відмовити вам у церемонії, якщо будуть вважати ваш світогляд негідним принципів буддизму. Одна з найдовших громадянських війн була саме в цій райській місцевості. 26 років тривало збройне протистояння між тамільськими сепаратистами та буддійським урядом сінгальців. Конфлікт було в кінець вичерпано лише у 2009-му, коли урядові війська остаточно ліквідували терористичне угруповання тигри Таміл і Ламу. Зараз на Шрі-Ланці немає офіційної релігії, вказівники пишуть одразу англійською, тамільською та сінгальською, а північні регіони залишили за собою право вести документацію тамільською. На острові обмежено виробництво тютюнових та алкогольних виробів, а їх імпорт взагалі заборонено. Такі ж жорсткі закони діють і в відношенні порнографії та проституції. Одним з традиційних музичних інструментів Шрі-Ланки є ось такі ракушки, що достають зі дна Індійського океану. За повір'ям, дмухати в таку може лише справжній мужик. Велику увагу держава приділяє розвитку туризму, тож ставлення до іноземців-мандрівників з різних куточків світу тут зовсім особливе. Кожен ланкійць в силу свого та твого мовного скіла з радістю розповість тобі історію своєї країни та про природні її дари. Але й ціни для туристів в 10 разів вищі. Якщо ж розмовляти з продавцями-сінгальцями їх діалектом або отримати благословення в місцевому храмі, то є шанс, що вам назвуть ціну для своїх. У сінгальців це ті, що буддисти.
Традиційним вітанням є широка посмішка, тому складається враження, що тут завжди всі посміхаються. Традиційне європейське рукостискання також працює, але слідкуйте за рукою, якою ви вітаєтеся, оскільки на Шрі-Ланці, як у більшості країн Індостану, ліва рука вважається нечистою через культурні та гігієнічні особливості. Як і по всій Азії, основними транспортними засобами на Шрі-Ланці є тук-туки та автобуси. Причому кожен водій вважає себе ледве не пілотом Формули-1. Величезні автобуси на космічних швидкостях, маневруючи поміж стаяк тук-туків, підрізають один одного на зупинках. Ось приблизно так виглядає дорога у Шрі-Ланці. На Шрі-Ланці всіх пригощають. За день вас можуть нагодувати декілька разів прямо на вулиці і відмовлятися не дуже чемно. Подорожуйте разом з КПІ ТВ, з вами були 2 хвилини на країну Шрі-Ланка. Вітаємо всіх жінок та дівчат з 8 березня та запрошуємо 11 березня у п'ятницю на щорічне вручення КПІ Оскару. Па-па! Па-па!